Ну, розказуй, що сталося. Ось. А тут відро можна вішати. Чуєш, ти якщо хотів похвалитись, міг би нас не викликати. Та ні, він болить. Та то понятно. Скільки? Ну, години три чи чотири вже болить. Скільки ти віагри жер? 6 таблеток. Зараз глянь в холодильнику, чи є лід. Ага. Ріта, готуй знеболювальне. Ні, на що ти це зробив? Мені цікаво було. Ну, перед нею можеш похвалитися. Та давай, давай, що вона там не бачить. Ріта. Рітуля. Калі. Якою? Там ж... Що там? Пісюн. Ти серйозно? Блін, як це я зразу не помітив? Точно пісюн. Коли Ріта? Прямо в нього? Ні, прямо в нього не треба. Колоти треба, Ріта. Йому ще добу на трьох ногах ходити. Я не буду. Я не можу. Давай. Кругом. Давай, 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 кругом. Тримай, тримай, щоб не потекло там. Тримай лід, прикладеш і почекаєш, поки віагра не вивітриться. Це і все? А, ні-ні-ні. Ось тобі цукерка. Дякую. Coming for vengeance. My drive just like my ride, no ceiling, no limits. I blow through your whole team and leave a trail of bodies behind me, looking for the best. They ain't ever put number five. Yeah. We just gotta win every day of our life. We gotta win. Rita. Я розумію. Ти виховувалась в монастирі. Але на виклику ти робиш те, що я сказав, ясно? Ясно. Якщо я кажу, що треба колоти, значить ти колеш. В руку, ногу, голову, пісю, нема різниці. Блін, що за дітський сад, Ріта? Як ти взагалі сексом займаєшся? Хоча, що я таке питаю? Який секс? Там же теж пісю. Ріта, що ти мені махаєш, як кінь головою? Ти взагалі сексом займаєшся? Чи, може, ти й слова такого не знаєш? Це багато б що пояснило. А може, ми поїдемо сьогодні, чи ні? Ти все поняла? Так. Так, а ну сунься. Конічева, на що жаліємось? Що болить? Ти що, нас покликав дивоглядки грати? Я питаю, що болить? Ми прийшли вам допомогти. Ми лікарі швидкої допомоги. Ти тільки що попа показав. Що вас хвилює? Температура. Головний біль. Кашель. Діарея. А що я такого смішного сказав? Просто цікаво, як ти понос будеш показувати. Мім. Тьома, актерка норм, можна хоч завтра в театралку. Блін, смачна штука. Чан не лаку. Карай кун кап. Чан му кон. Чан тук катан пай. Понятно. А тепер людською мовою можеш повторити? Understand? Чан не сама. Лук мандай. Угу. Не можеш. Олександр Сергійович, з вами все нормально? О, що ти?
Ніколи не почував все краще. Хіба що тоді, коли мене машина збила. Ну, тоді я під морфіном був. Може, ви додому? А квартальний звіт ти будеш за мене здавати? Там, до речі, всі бригади звіти поздавали. Одного не вистачає. А, ну, понятно, Шульга. Виклич мені штатного мануальщика. Шульга! Шульга! Ну, що там? Він на дачі може приїхати тільки завтра. Інших нема? Інші за гроші. Ну, завтра, значить, завтра. Я побіг. Можна трошки повільніше? Дує. Пожартуй мені, Джим Керрі. Зараз, що там у нас? Та як завжди, у бабульки десь там щось болить. Ти з тобою все нормально? Все добре, дівку. Він якийсь дивний сьогодні. У нього в прямому сенсі все валиться з рук. Потім ноги оніміли. То я й викликав швидку. А що він вам ще сказав? Та ні, нічого не казав. Звідки тоді такі спостереження? Та ось! Самі подивіться. А тепер він навіть встати не може. Понятно. Як ми можемо з ним поговорити? Тайську хтось знає в ресторані? На жаль, ні. В нашому ресторані ніхто не розмовляє тайською. Його, до речі, бос з Таїланду привіз. Йому дуже сподобалося, як він готує. А нашою мовою він знає «привіт», «дякую» і «дай грошей». Привіт. Здоров! Нам потрібно знати, що він їв, що робив. Без попереднього аналізу це як по мухах з джавеліну стріляти. Я знаю декілька шлюб. Чан том кан, то мі п'єса. Кан сам кан там кун. Нормально гепнувся. Не переживайте, зараз поміряємо тиск, рідотонометр. Тиск справді трохи підвищений. Ну нічого, зараз зробимо уколи, можна хоч на танці. Ріта, 2 міліграми дібазон. Ріта, що ти там возишся? Можна трохи скоріше, ритуля? Ріта, що з тобою сьогодні таке? Так іди заповнюй папери. Тарас, 2 міліграми дібазону. Так, в кого які ще ідеї є? Що з ним робити? А може онлайн-перекладач? Ну, дай я гляну, що йому сказав. Чон там кан, то мі п'єсе, там сам кан тапкун. Я хочу трахнути тебе. Тепер понятно, що від тебе в Таїланді всі морозились. Що ви сьогодні їли? Кун кіа раї ван і. Він задихається. Потрібно госпіталізувати. Я за носілками. Яна, тримай. Єгорчик, ти коли звіз даси? Я тут. Ого, Сергійович, так облінився, що навіть не ходиш. Мене просто спину защемило. А мануальщик буде тільки завтра. Мені потрібен місячний звіт по нічних змінах. Сергій, давай не сьогодні.
Тебе кожен день не сьогодні. Тебе якщо не підганять, ти взагалі через рік не здаси. Ну, зараз дуже в тебе підганять і не вийде, так що... Ого, глянь! Я серйозно. А якщо так? Так, Ігор Сергійович. Ігор, я тебе дістану. Ян, в тебе є хвилинка? Кажи. У тебе буває таке, що... ти людину бачиш голою? Угу. Завжди, коли сексом займаюся. Та ні, ти мене неправильно зрозуміла. Ти її не тимчасово бачиш голою? Ну, а постійно? Я постійно займаюся сексом. Я люблю це діло. Ну, от уяви, що ти до людини нічого не відчуваєш, а все одно бачиш її голою. Ну, я думаю... В кожного таке було по п'яні. А мене то уявити голою можеш? Легко. Слухай, я щось не розумію. Ти мене клеїш? Ну, коли так, ми можемо після роботи кудись піти, випити, а там як карта ляже. Розуміло. Як я маю його лікувати, якщо в його анамнезі нічого немає? Ну, ми не можемо з нього нічого витягти. Вірніше, він говорить, але ніхто з нас не знає тайської. Ви хоч щось діагностували? Ну, працює поваром на кухні. Повар на кухні? Який незвичайний синдром? Яскраво виражений поріз м'язів. Все? Я тобі під цей синдром купу хвороб знайду. Кашель. Агресія? Він кинувся на мене? Та ясно. Ти ж його трахнуть хотів. Добре. Я йому призначу поки що загальний аналіз, а ви подумайте, як витягнути з нього інформацію. Ну що, думайте? А я піду каву поп'ю. Поїхав. Виходимо. Ти йдеш? Ні, можна я тут посижу? Я буду швидко охороняти. Ріта, в мене там наверху велика дитина. І якщо щось станеться, мені потрібні твої руки. Ні. Судячи з температурою кашлю, бронхіт. Угу. Госпіталізувати немає сенсу. Я випишу вам ліки і направлення до терапевта. Ріта, а де блокнот? Візьміть, во, тут можна написати. Довго ще чекати? Сказав, що вже під'їжджає. Во, привіз. Знайомтесь, моя найкраща подруга Норі. Вельмишановна пані Норі, запитайте, коли він вперше відчув слабкість і чи були ще якісь симптоми? Нудота, рідкий стілець, температура. Окей. Макон м'якан поет, а? У нього параліз дихальних шляхів, потрібна інтубація! Жора, готуй ІВЛ! Ріта! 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 Ти Шульгу не бачила? Та відчіпіться вже ви всі від мене! Чендеся де лактама кунде капрі? Ну що, дізналися? Здається, він ніхрена не чує. Які ще будуть ідеї? Може, Норі хай на листочку записує, він моргає? О, норм-варіант! Норі, питання пам'ятаєш? Кенмекакхан?
Він каже, що не бачить текст. Що ж за фігня така? Які в кого ще варіанти є? Значить, якщо об'єднати м'язеву слабкість, параліз дихальних шляхів і погіршення зору подібне на... Ботулізм. Твою мать. Так, Тьома, збираєш знову аналізи. Це мінімум 4 дні. Ми з Жориком в ресторан. Якщо щось знайдемо, рейсик треба буде закрити. Ніфіга. Мене теж. Слухай, Норі, нічого так. Познайомиш? Да, не питання. Тільки вона цей. Не зовсім дівчинка. Ну, тут дівчинка, а тут не дуже. Грошей не хватило. Жаль. А ти звідки знаєш? Перевіряв? Нічого я не перевіряв! Ти і Норі. Уявляю, як ти обламався. Нічого не було. Так. Ваш ресторан треба буде закрити на пару тижнів. З чого це? Ми підозрюємо, що ваш повар підхватив ботулізм на кухні. В нашому ресторані ми не використовуємо ковбасу, в'ялену рибу і консервації. Все готується лише зі свіжих продуктів. А ви не замічали у вашого тайця блювоту, діарею? Може, живіт болів? Та ні, нічого. Хоча декілька днів тому в нього нежить був. Я йому дав відгул, та й все, більш нічого. А окуляри чиї? Це його, він майже постійно їх носив. Ого, тепер зрозуміло, чому він нічого не бачив, коли йому Норі писала. Ось ти де. Ну, давай, розказуй, що сталося. Ріта, ти можеш і далі тримати це в собі і грати в мовчанку. Або ми можемо нормально поговорити, побачити, в чому проблема, і вирішити її. Та нічого такого не сталося. Ріта. Я бачу вас голим. Повністю. Взагалі, не тільки вас, а всіх мужчин. Вони, напевно, від цієї роботи вже дах поїхав. Ну, я подумаю, як тобі допомогти. Слухай, ну як я тобі голий? Нормально? Запал на мене? Мачо? Замутило б зі мною? Зараз мені взагалі не смішно. Ну, добре, добре, від тут я мав спробувати. Ну, давай, я пізніше наберу. Ці, не сиди тут. Захворієш, холодно. Я бачу. Що ти там бачиш? Поки вас не було, його стан погіршився. Почалась тахікардія, підвищився артеріальний тиск. Ботулізм так не розвивається. Ми вже самі доперли. До речі, проявився ще один симптом. Він погано бачить, тому що в нього поганий зір. А, от веде. Так. Знаєш так, ти і ти пішли зі мною, є справа. Так, Ігор, чекай. Ми тут уже півдня діагноз поставити не можемо. А, так в чому питання? Давайте я на раз-два зараз поставлю. Ой, Шульга, заспокойся вже. Та давай, давай, тільки швиденько, що там в нього? Ну, лявий парез, параліж дихальних шляхів, погіршення слуху. Загальне погіршення стану, тахікардія та підвищення артеріального тиску. І насморк був пару днів тому. Ясно. Синдром Гіена-Баре. Віталіна призначає лікування. Ти і ти чекаю через 20 хвилин в ординаторській. Ніби все сходиться. Ослаблення імунної системи запустило парез, потім параліч. Звідки він все знає? Ми вже прийшли, обережно. Відкривай очі. Ти їх всіх бачиш голими? Мужики? Вдягайтесь! Ти, блін, придурок! Ви всі тут придурки! О! Звіт приніс? Ні. В смислі? Ти що, мене підставить хочеш, Ігор? Сергійович, навіть не думав. Так принеси той грьобаний звіт. Скільки можна? Не можу. Моє поняття немає, як ту хрінь писати. Бо ніколи того не робив.
смислі? Як ти раніше здавав? Завжди хтось робив за мене, а зараз нікого нема, Сергій, що я прийшов до тебе. Сергій, ти що, пропонуєш мені написати твій звіт? Ні, ну що пропоную, напишеш. Ну, ти ж краще всіх звіти пишеш, Сергій, там же читати не перечитати. Ні, ну то ясно, що краще пишу. Не то, що ти, Опеняк. Звісно. Що значить напишеш? Ходити хочеш? Давай, бартер, я тобі хребет вправляю, а ти пишеш за мене звіт. Добре. А якщо не вийде, 2 тижні працюєш в інтенсивці. Без вихідних. Домовилися. Давай, вставай. Давай, вставай. Давай, давай, від'їжджаємо. От. Встаємо. Давай, Сергій, давай. Ой-ой-ой. І на стіл, на стіл. На стіл, на стіл. Хороший, хороший, Сергій, так. Мама, ну все ясно. Встань і йди, Сергійч. І щоб завтра мій звіт лежав у тебе на столі. Ти... А цю фігню я забираю. Ну, покатаюсь до завтра. Давай, ти їздити давай. Не вмієш. Сергій, ти б уже сідав та починав писати. Ну що, допомогла моя терапія? Не допомогла. Зовсім. Ігор, ну чому ти так зі мною? Слухай, Рітуля, як би ти не сприймала оточуючих, ніхто і ніщо не має відволікати тебе від роботи. Прикинь, як ти будеш себе вести в більш екстремальних ситуаціях. Так, що або ти навчишся правильно розставляти пріоритети, або з тебе вийде хреновий лікар. Так мені тепер жити з цим? З чим, Рітуля? Та заспокойся вже. В тебе секс коли був? Ясно. Давно. Ну, до завтра. І не запізнюйся. Давай. Блін, ти все чув? I have trouble when it comes to trusting. Хріновий день. Think it's something to do with how my dad met my mom. А тобі 21 вже є? Випити хочеш? Ігоре, стій! Звідки ти знав, що у пацієнта гієна бере? Забив симптоми в Google і прикинь, все зійшлося. А якщо чесно? Ну, якщо чесно, то коли я був маленьким хлопчиком, мій тато відправив мене з іншої планети сюди, щоб я допомагав людям. У мене ще піжамка була така червона-синя з літерою «С». Так ось, я маю рентгенівський зір, можу розпізнати любу хворобу, ще я вмію літати і дзюрити кип'ятком. Тільки я тебе прошу, нікому про це не розповідай. А якщо серйозно? На останньому курсі медичного, коли я був молодим, амбітним задротом, таким, як ти зараз. Я писав наукову роботу по автоімунним захворюванням. Одним з прикладів був синдром Гієна-Барре. А зараз, вибач, у мене важливі справи. Час нам з тобою вирішити, бро, що краще. Механіка чи автомат? Один. Два. Три. Ну що, по домах? Так, напевно, завтра зміна з самого ранку. Провести? Та ні, не потрібно, мені ж так недалеко. Ну і слава Богу. Oh,
до завтра. Бувай. Yeah, don't it sound so epic? Horns are screaming, I ain't the one you wanna mess with. You's a joke, I ain't the one you wanna jest with. The cavalry about to lock and load the weapons. Riot, riot, we came to riot. Revolution is coming, this the hour. Riot, riot, we came to riot. You hear the crowd, we coming forward, sours. Riot, riot,